Хто б міг подумати, що романтичний вечір закінчиться раптовою смертю? Закохана пара збиралася посидіти в придорожньому кафе, але як переходили дорогу, плани обірвав Ланос. Він мчав на шаленій швидкості. Удар був такий, що людські тіла відірвали півавтомобіля. Працівниця кав'ярні біля села Прибузького була просто приголомшена. Ці люди, які переходили, вони вас відпочивали? Ні. Ми до нас, видно, не дійшли. Мені прийшли, сказали визвати швидку і все. Навіть шансу вижити в пари не було. Від сильного удару їхні тіла пролетіли понад 20 метрів. Їх протягнули навіть інші машини. 36-річній жінці переїхали голову. Миттю загинув і її на 10 років старший супутник. Свідки кинулися на дорогу зупинити рух. Кажуть, копи їхали довго. Хай приїжджають вовремя. А то скоро приїхала, їх ще нема. Ми самі виходили. Діти. Вон хлопці з автобуса дали два знаки. Ми там стояли, світили. Та щоб не світили, там ніхто знає, що там. Так хлопці позбігалися, всі показують, що стой. Люди кажуть, загиблі не місцеві. Мабуть, навмисно хотіли сховатися в романтичній атмосфері подалі від дому. Такий невисокий. Коротка стрижка, віддать, що там зуби валялися ці, вставні. Старший, так? Да, вона манікюр, телефон козирний, сумочка така дамська через плече, кожені брюки. І без голови? Ну, голова розплющена, ну як голова є, тільки що. Тобто, я не переїхав, цей збив, цей ззаді хтось летів, я не переїхав. Поліція від коментарів утримується. Воно й не дивно. Як стало відомо, Лано, що зніс людей, службовий, а за кермом був співробітник СБУ. Його ледь не одразу повезли до Хмельницької обласної лікарні. Молодий пацан. Потім я так зрозумів, що приїхав друг з мамою, бо мама постійно плакала, сховалася, плакала стояла. Десь позвонили, мабуть. На місці разом із поліцією працювали співробітники ДБР. Саме вони зараз розслідують це ДТП. З'ясовують, чому співробітник СБУ в неробочий час їздив на службовому автомобілі. Співробітник управління Служби безпеки України Хмельницької області, керуючи автомобілем ДЕО «Ланос», допустив наїзд на двох пішоходів. Це чоловік і жінка, які в результаті наїзду загинули. Працівник СБУ за кермом попередньо перебував не в стані алкогольного сп'яніння. Нині триває досудове розслідування. Слідчі чекають на висновки експертиз. Водієві загрожує до 10 років позбавлення волі.